історії, які були зняті про цих людей окремо. Це і я знаю, що вони тут. Це дуже зачіпує, і ти не уявляєш собі, як це могло статися. Тут була велика барикада. І на цій великій барикаді був один мужчина пожилий. Він так кричав: «Слава Україні!» Все, один єдиний. А знаєте, чому я звернула увагу? Тому що бачу грузин. Тому для мене це дуже болюча тема. Мене той мужчина, який на барикаді тут, завжди в очах. Я завжди його пам'ятаю. Ламатися поставлена. Щоб мала за містом дачу. І він щораз за мною бігав. Він дуже любив садити квіти. Він садив вишеньки, що я і не знала, де він діставав ті щепки, такі ще в шкільному віці. Він все прибіжить зі мною, понасаджує, коли я на роботі. Він йде і поливає ті квіти, доглядає. Коли я прийду з роботи, він вже мені розказує: «Мамо, там зацвіло вже, там мамо, там вже плід принесло». І я була дуже щаслива, я думала, що я буду з ним до віка доживати. Але життя не так складно. Я попав в цю м'ясорубку, мене вбивали беркути, їх було до 30 чоловік, і вони кричали, розлючені, що я здохну, і я відповідаю за їхніх друзів, убитих і ранених. Потім я втратив свідомість, потім опинився в швидкій допомозі. Тому це є практично 18 лютого, мій другий день народження, і я завжди приходжу сюди і дякую Богу за те, що залишився живим, і вшановую тих, хто не вижив в цьому страшному двобої з тодішньою кримінальною системою Януковича. Продукти, носили каву, чай, все, що в нас було, старалися підтримати. Купляли тоді, на фронт передавали все, що можна було. А тепер прийшла пам'ятник, помолилися в церкві самих спочатку, а тепер на Майдан. Вийшла 18 лютого з дому в університет і повернулася додому десь через 5 днів. Тобто усі ці 5 днів я була тут на Майдані, ми чергували в КМДА на кухні, розносили чай до барикад. Тому, власне, ці дні я провела повністю тут. Вони, я вірю, вони були покликані на те, щоб змінити принаймні щось. Страдали там, не туди ребра, понимаете.